Це от приїжджає машина, забирають макулатуру, зважують її на використані кошти. Ми хочемо купити нову україномовну сучасну літературу. Працівники обласної наукової бібліотеки допомагають завантажити автомобіль макулатурою. Це російські книжки, які впродовж 2 місяців приносили в бібліотеку учасники акції «Інтелект переможе війну». Її мета – позбутися російської літератури, натомість придбати українську, каже бібліотекарка Наталія Масловська. Російське, старе, російськомовні такі журнали, газети, такі дуже-дуже старенькі, не актуальна російська література. Про Петра І багато було, про Катерину ІІ ми мали книги. З російськомовною літературою розлучалися з радістю. Акція тривала від 14 лютого 23-го року. Приносили і держслужбовці, і викладачі, студенти, учні, батьки, всі-всі-всі, хто читав десь нашу рекламу, всі з радістю розлучалися з російськомовною літературою старою, з радістю чистили свої горища. Макулатуру зважили, загалом вдалося зібрати майже 500 російських книжок. За них отримали 2365 гривень. З цією сумою працівниці обласної бібліотеки пішли в одну з книгарень Тернополя, щоб придбати нові книжки. Це беремо точно. За час війни нові книжки в бібліотеку не надходили, каже завідувачка відділу міського абонементу обласної бібліотеки Віра Горошок. За її словами, про нову літературу люди запитують часто, тому склали список книжок, якими цікавляться читачі. Ми придбали 6 отаких чудернацьких книжки. Так, це є бібліотекарка з Аушвіцу, про яку дуже питають, особливо молоді люди. Це є Василь Шкляр «Спів Божої пташки», також запитувана книжка. Наступна книжечка – це є «Котик-півник Шавка». Це про те, що у нас болить. Це про Ірпінь, про Бороянку, про це все жахіття, верніше, яке відбувалося в Україні. І Володимир Лис, також відомий автор Володимир Лис. От книжка називається «Вифлеєм». Також запитувана, на превеликий жаль, не отримували таких книжок, придбали. Тепер ці книжки можна взяти у відділі міського абонементу. Віра Горошок каже, російську літературу можна і далі приносити в бібліотеку, акцію вирішили зробити постійною. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.